Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Розмова на тему». В студії працює Марина Шкорупська. Сьогодні наша студія чарівно прикрашена і гостями, і роботами. Вона трішечки вже преобразилася, змінила свій вигляд завдяки нашим гостям. І я рада вітати в нашій студії Ліану Листунову, голову Миколаївського осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України та викладача Миколаївського коледжу культури і мистецтва. Доброго дня вам! І з нею сьогодні також прикрасили нашу студію Сергій Параскун, отаман козацької громади Корабельного району та берегиня козацької громади Корабельного району Антоніна Параскун. Доброго дня вам. Доброго рада дня. Вас вітати. Дійсно, прикрасилася студія і вашими посмішками, і роботами, які принесли. Отже, Ліана Олегівна, ви частий гість у нашій студії, тому що саме майстрів спілки ви представляєте в нашій студії. Що сьогодні представлено, кого ви сьогодні з собою привели? Дійсно, протягом вже багатьох років мене запрошують на студію, і я представляю і мистецтво Миколаївської області, і майстрів народного мистецтва. А сьогодні я запросила своїх товаришів, ви вже сказали, хто однодумців, це? Однодумців, да, які так само займаються відродженнями традицій нашого краю у свій спосіб. І ми вже протягом більше ніж року працюємо над багатьма спільними проєктами. Можливо, Сергій розкаже саме, про які, згадає, да, які це були проєкти. Це протягом останнього року, так? Це. Останнім роком ми просто проводимо дуже багато спільних заходів, тому що ми займаємося майже одним і тим самим напрямом. Ліана Лістунова, це вона веде майстрів. А козацька громада, вона займається тим, що відроджує наші традиції, нашу культуру. Наша культура – це і є якраз той шар дуже великий наших майстрів, які своїми працею, своїми руками виробляли дуже багато цікавих, прекрасних речей, які зараз знають по всьому світу, розумієте? І ця тематика не є суто козацькою, вона є українською. Це наша українська культура. Тому що козаки займалися цим більш специфічно, жінки, своя тематика обережна була. І просто були майстри, які на весь світ прославляли нашу українську культуру завдяки своїм прекрасним виробам. Те, що вони робили, і те, що зараз відновлюється, щоб додержати ці традиції, щоб зберегти той великий прошарок нашої культури, який є дуже важливим для нас у нашому суспільстві сучасному. Я хотіла би задати питання Антоніні. Антоніна, скажіть, будь ласка, берегиня громади, от козацької громади, які функції має берегиня? Взагалі жінка берегиня завжди була в українській сім'ї, в українському народі, традиціях. А от бути не жінкою просто козацького атамана, а берегинею, що це для вас? Для мене це те, чим я займаюся. Я займаюся оберіганням не тільки своєї, як ви кажете, сім'ї, родини, а й нашою. Намагаюся показати іншим, що берегиня – це та, яка береже свій род. Наприклад, кутлі мотанки ми робимо. Робимо також у нас берегині, вони захисниці ще. Не тільки вони оберігають очах, а вони ще й захищають свою родину. Раніше берегині могли, коли наші козаки уходили десь захищати наше там поселення чи де їхню домівку, то берегині брали, було, є історичні факти, коли нападали на поселення, і берегині захищали своє поселення. Вони брали зброю в руки і захищали. Ви також володієте зброєю? Так, я володію саблями, мені подобаються саблі, я ними намагаюся вивчати цю тематику. А Сергію не страшно? Я дуже гордий, що в мене така войовнича дружина. Це дійсно наша культура. Дякую вам за настрій, за те, що ви розповідаєте. Скажіть, будь ласка, Ліана Олегівна, що сьогодні за роботи прикрасили нашу студію? Я сьогодні хотіла представити роботи, які нещодавно повернулися з Києва, з виставки всеукраїнської «Кращий твір народного мистецтва року». І тут кращі роботи наших майстрів. Роботи з килимарства, роботи з рушникарства Базилевської Тетяни Барташевич, вишивка, сорочка Думанської Тетяни, ляльки… Давайте по
повільніше, так, щоб рушник ткани, глядачі... це унікальна робота, тканий вручну роботу, рушник на верстації, угу, вишивка дуже складними стародавніми техніками. Це червоний рушник. Червоний, так, рушник і сорочка вишита блакитна, сіро-блакитна. Це робота Думанської Тетяни. Вишита подушечка Ульянкіної Тетяни, це в нас майстер з писанкарства, вона втілена писанковий орнамент. Щоб побачили, так. От в рамках цієї подушки. Також горщик нашого майстра і викладача коледжу культури Тітьківського Анатолія. Угу. Ці роботи кожного року виставляються і неодмінно беруть участь у виставках. Ляльки-мотанки Віри Клок. Це мікли моєї власної, це вас, да, да, нашої роботи, це нашої студентки коледжа робота, дипломна робота Степанової Юлі, і це дипломна робота, це не дипломна робота, творча робота Лістунової Олі. Угу. Так, так само. Це за мною знаходиться. Да. І також лялька мотанка Синякової Валентини. Ну, вже як це ваш власний килим, взагалі розкажіть про килимарство, про створення килимів, як вони створюються і як ви до цього прийшли. Розкажу з задоволенням, але боюся, що це тема окремої передачі, бо тут дуже багато матеріалів. Я свого часу збирала матеріал по різним куточкам України, той матеріал, що стосується півдня України. Також і в Санкт-Петербурзі була, і в Києві, у Львові, в Львові, в Одесі, в польових дослідженнях. І результатом цього повстали роботи моїх студентів, а так же і от час від часу я виготовляю, угу, свої роботи. Орнаментальна композиція створена на базі типових килимових композицій саме півдня України. Це південне. Да, це стилізований рослинний орнамент і традиційне дерево життя, яке от знаходиться в вазоні. Вазон з, ага, квітами, це от інакше. Тобто це не просто квіти, це якийсь символ. Да, це давній символ, який сягає з своєї давнини, ну, тисячоліть. Що він означає? Це символ? Дерево роду Всесвіту. Ну, багато, угу, значень, але це такий символ ключовий всього світового народного мистецтва. І він має основу у вигляді... Да, це основа, база, земля, угу, стовбур, це род або Всесвіт. Там яруси, вони символізують предків, перший ярус, другий – це сучасне життя, третій ярус – це діти, пташки – це ненароджені, це ще діти. Угу. Тут немає пташок, а взагалі в композиції є такі безкінечні. А кольори мають якесь значення в килимарстві? В килимарстві, що стосується кольорової гами, то вона була зумовлена тими барвниками, які переважали в певному регіоні, угу, натуральні барвники. І кольорова гама, вона завжди була така вишукана, вибаглива, тому що не було штучних анілінових барвників, і тому тоді всі кольорові гами, вони були гармонійні і тяжили до таких земляних кольорів. Охра, коричневі кольори, червоні, різні градації таких кольорів. І сьогодні ми використовуємо переважно анілінові фарбники, але намагаємося все ж таки відтворювати оту кольорову гаму, яка була притаманна нашим от килимовим виробам. Скільки от створюється такий килим ваш, який ви створили? Я, знаєте, я протягом, певно, що 2 років, тому що я не кожного дня і не зранку до ночі, я ще працюю, викладаю. Увесь свій вільний час я приділяла цій роботі, і це дуже-дуже багато часу. Дівчата, студентки, вони протягом, скажімо, такого обсягу чи от такого обсягу роботи, вони створюють, працюють над роботою десь близько півроку. Ну, у них є спеціальний час для цього, відведені години, і, ну, півроку. Тобто це не, ну, якщо... не тиждень і не місяць, це копітка робота. Ні. Ну, якщо зранку до вечора, то може за 2 місяці, ну, виключно займатися тільки килимарством, то таку роботу можна виконати. Але цим ткацтво ще передує підготовча робота. Треба створити ескізи, картон підготувати, підібрати нитки і так далі. Угу. Тому це така робота, яка триває. А обладнання, на якому робляться студенти, це знаходиться в вашому коледжі?
Да, ну кожна студентка, вона виготовляє, замовляє раму, на якій ми чимо. Хоча в нас є верстат, але він один, тому всі разом ми не можемо на ньому ткати. А кожен має мати свою індивідуальну раму. Угу. Таким чином ми виходимо із положення. Ясно. Угу. І взагалі це такий килим, якщо на ньому є якісь символи, він є не тільки витвором мистецтва, а й оберегом в будинку, напевно. Безумовно. Ну, всі твори народного мистецтва, вони являються свого роду і оберегами. Да? То тим, власне, і займаємося. І от на наших заходах. Я хочу повернутися до тих заходів, в яких ми брали участь, і організаторами якого і була і спілка майстрів, і козацька громада. Перший захід, який ми провели, це було водохреща минулого року. Там були більш сприятливі умови, ніж цього року. Цього року ми згадали, що дуже було зимно. Дуже було зимно. Потім масляна, покрови. І дуже, до речі, дуже всього багато, але в нас ще багато проєктів спільних, і може це от Сергій розкаже про ці ідеї, які у нас виникають. Ми стараємося, коли проводимо наші заходи, запрошувати Ляну Лісанову зі Сангвери, тому що це люди, вони мають бачити те, що цікавило завжди наших предків. І це цікаво повинно бути нашим нащадкам. Чому? Тому що це речі, які вони просто припадають одразу до душі. Не один наш захід, ми проводили дуже багато фестивалів, співпрацюємо зі школами. Не один захід не обходиться без наших народних мистецтв, тому що це вони народні. А народ це ми і є, розумієте? І оці речі, які маєш змогу взяти до рук, подивитися, як, що таке вишивка, це дуже цікаво нашій молоді, це дуже цікаво для наших дітей, тому що вони бачать душу цих виробів, розумієте? Тому що кожен майстер, який співпрацює, він вкладає частинку своєї душі. І вони від таких речей навіть теплом віють, ті люди, які розуміються, ці, хто має якісь там трохи здібності, то вони знають, що якщо річ вироблена руками, то від неї віє теплом, розумієте? Наші обережні кукли, ті, що виробляють наші берегині, ті, що передавалися нашим воїнам, а то ті, що залишалися в сім'ях, це не просто лялька, якою можна бавитись, кинути, але це лялька, яка буде оберігати цю дитину, цю родину, цю сім'ю. Це вже той оберіг, який повинен знаходитися у цій оселі. Він вже не буде не виноситися ні на вулицю. Його не можна втрачати, тому що це душа, яка тримає рід разом. У козаків ці речі, вони теж були начебто трохи простіші, але мали своє дуже велике значення. Да? Начебто, що для козака було головне? Це його зброя, розумієте? Я, до речі, хотіла про зброю, яка зараз у нас знаходиться. Це витвори вашого мистецтва, так? Дивіться. Це особисто руками ви зробили. Це у нас у козацькій громаді є свої майстри, які займаються деякі речами. Є у нас свій коваль, це Олег Кравченко. Він зробив цього пірнача, розумієте? Пірнач, начебто простенька собі зброя, але якщо її прикрасити різьбою, то вона вже буде не тільки мати суто практичне, але й естетичне значення, розумієте? А взагалі суто практичне значення? Для тих, пірнач – це для рукопашної бійки, це знаряддя ударного типу, яким козаки раніше відстоювали свою батьківщину та захищали честь свою та свого роду, розумієте? Це так, да, це практична річ, дуже практична, але якщо її прикрасити різьбою, то вже трохи інше до неї ставлення, це вже естетичне. Це навіть козак сам, щоб заспокоїтися, він брав ножа якогось та й вирізав якісь візерунки. Він прикрашав себе, тому що козак, він завжди чим хизувався, він своєю зброєю. Коли козак йшов у поход, він ропою обробляв усі металеві частини, щоб зброя не блищала, не перевертала до себе оба. Але повернувшись з походу, повернувшись переможцем, наші хлопці так начищалися, що наблисіло на сонці, розумієте? У нас в громаді є дуже гарний різьбяр. Різьбяр по дереву Юрій Задорожній. Дивіться, це ніж, да? Але якщо його зробити таким чином, дивіться, це дійсно майстерність. Це той ніж, яким може гордитись кожен козак, якщо має. Бачите, тризуб вирізаний. Сокіл, уособлення доблесті нашої козацької гордості. Це, я ж кажу, це дуже річ гарна, якою може хизуватися справжній козак, і вона несе в собі уособлення української культури, те, що притаманне було козацтву. Я ж кажу, це тризуб, це той сокіл.
це ті самі візерунки, які належать до нашої культури. Значить, а як відбувається? Спочатку от ваші майстри навчилися це робити, а потім примкнули до козацької громади? Чи вже пропитавшись тими козацькими мотивами, почали виробляти такі витвори? Розумієте, до козацької громади приєднуються люди, які нам споріднені за духом. І кожен з них має чим займатися. Тому що, я ж кажу, такі речі вони не виникають ні звідкіля. Вони просто є в кожній людині. І людина, яка себе уособлює з козацем, з українською народністю, з українськими майстрами, вона просто приходить до нас і має змогу якось себе виразити через ці речі, через підняття культури, проведення наших заходів, через заняття з дітьми, якими перевиваємо цю культуру, традиції. Бачите, пояс шкіряний, наручі шкіряні. Це людина, яка працює зі шкірою. Цей пояс дає дуже-дуже великого простору для того, щоб із ним працювати. Тому що, дивіться, яка велика площа для оздоблення, для цяцькування, для візерунки. Це кожен козак, який мав собі такого шкіряного пояса, сідав собі, потихеньку оздоблював його берегами, робив там якісь візерунки, якусь вишивку свою шкірою робив. Набуває тут дуже багато металевих бляшок для того, щоб цей пояс шкіряний був не просто поясом, а був ще й оберегом для козака. Дивіться, чому він широкий? Тому що він захищає усю нижню половину козака. Ага. Бачите? Це практичне значення. І дивіться, на цьому можна навіть картину зробити, що козак має спробу, має змогу і має бажання. Дуже змінити. Гарна річ, дуже. Я б хотіла додати декілька слів до коментар такий, до того, до промови, що щойно зробив Сергій. Я хочу тут згадати образ козака Мамая, який не тільки був воїном, да, а ще й був музикою. І в свій вільний час він вдавався до співу, до грі на бандурі. І це сутність козака. Це любов до мистецтва, до поезії. І водночас з тим, що це була войовнича людина, захисник наш. І це, тому це не випадково, що і наше миколаївське козацтво дотримується то їх сутність просто, бо інакше вони не можуть. А підкова – це в нас справжня на столі знаходиться? Підкова – це наша справжня. Дивіться, що таке підкова? Да? Начебто це така дуже проста річ. Ну що, ну причепили коневі підкову, та і все. Але розумієте, раніше, за старих часів, у нас не було ніяких тренажерів, все таке, але козаки завжди гуртувалися. За допомогою всього лише однієї підкови козак може робити дуже багато вправ на різні м'язи, плечі, руки. Такі, це козацький дійсно тренажер. Коли потрібно, сиди, крути ту підкову, ламай її, крути, і все, і козак справді займається. Підкову, так? Так, дійсно, хлопці, які дуже важко ви цим займалися. Я з ними змагалася, з дівчатами ми перетягували підкову, так, робили таке змагання. Перетягни підкову, да, начебто це гра, але вона гуртує козака, робить його більш фізично сильним та витривалим. Я ж кажу, ці прості речі, які були раніше у наших предків, вони допомагали їм виживати. Ми шануємо традиції, тому все те, що стало надбанням козацьким, те зараз ми втілюємо, проповідуємо, все ми приносимо зараз до нашої молоді, з тим, з ким ми зараз співпрацюємо частіше. Ну так. І тепер берегиня, яка перетягує підкови, хотілося б надати слово, вона, звісно, у вас войовнича берегиня, тому що і я неодноразово бачила вас з шаблями, але все ж таки, берегиня є берегиня. Ваші витвори, так, ляльки, мотанки. Так, є в нас, все ж таки, ми намагаємося більш так до очага, до сімейного. У нас є кукли-мотанки, це моя робота. І така ж, ось, таку ж роботу ми робили. Трішечки вище. А, ось, зараз, зараз. Отак. Такі ми кукли-мотанки робили з дітьми. Від 2 до 4 класу ми робили зі студентами Сухолинського під інституту. Також ми робили на бібліотекі з дорослими жінками. Ці всі кукли, які ми робили, ми передавали, як говорив мій чоловік, отаман хлопцям в АТО, щоб вони їх там оберігали, тому що ця кукла-мотанка обережна. Угу. Також ці кукли-мотанки можна робити
І раніше кукли-мотанки такі робили. Бабуся передавала своїй дитині, дитина передавала своїй, і так воно йшло по поколінню. Якщо ця кукла-мотанка зроблена, наприклад, бабусею, і вона лежить там, оберігає, і праправнучка, вона ще зберігає цю куклу-мотанку, це велика-велика є оберіг для сім'ї. То чим довше вона передається, тим більше вона набуває захисних сил. Так, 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 так. І вона, як ви бачите, не повинна мати обличчя, тому що якщо у цієї кукли є обличчя, вона вже є в неї образ. А образ може до себе і хороше, і погане привлікати. Тобто те, що немає обличчя, це також так задумано? Так, це не задумав. Це є одна із елементів, як роблять обережно кукли-мотанки. Також робили кукли-мотанки дітям маленьким, коли вони народжувалися, робили кукли-мотанку і клали її в колиску, щоб вона, її хороші сни снилися, щоб вона не бавилась, вона просто, ця кукла-мотанка, оберігала її. А чи має значення, з якого матеріалу робляться кукла-мотанка? Ні, головне це, щоб було приємно вам. Ви можете робити із тканини. У нас ось, як бачите, зараз і з ниток є, і з тканини. Немає соломи. Значення. Соломи. Соломи, да. Головне, щоб це було приємно вам, вашому зору. От вам з чого сподобалось, можете зробити цю кукла-мотанку. Я також знаю, що ляльки-мотанки робилися, якщо дітям, то навіть трави бралися лікувальні, так, замотувалися в ляльку, і ароматами цих трав також можна було, та сама лаванда, наприклад, можна було дитині в колиску покласти, і дитина легше засинала, коли вдихала аромат цієї трави. Це не тільки квіти, аромати, але якщо дитина хворіє, її ложили куклу-мотанку, вона теж забирала, намагалася, ну так обережно, вона забирала з неї оцю хвор. Вважається так, що вона забирає цю хвор, і тим же ж самим, ще, якщо це трави, вона допомагає ще виліковуватися. І теж є як оберіг для дитини. Дякую, дуже цікаво слухати. Я думаю, що наші глядачі візьмуть собі на замітку, і лялька-мотанка дійсно стане оберегом кожної родини, і кожна дитина буде мати такий свій власний невеличкий оберіг. І хотілося б наостанок дізнатися про ваші найближчі плани, можливо, якісь свята будуть відбуватися, де можна з вами зустрітися із громадою Корабельного району Козацького, і які заходи будуть відбуватися за вашу участь, Лідія Олегівна? У нас планів багато, я скажу про один, а Сергій продовжить. Добре, от найближче, що у нас буде? Ми будемо готуватися до Великдня, да? І ми плануємо провести низку майстер-класів з писанкарства на базі коледжу культури, силами коледжу культури, спілки майстрів народного мистецтва, також козацької громади, яка залучає до цієї справи дітей, де буде цілеспрямовано приводити дітей до коледжу. Ми будемо відвідувати там не тільки майстер-клас, а й музей коледжу, де нам розкажуть, там прекрасна колекція творів народного мистецтва, і там нам розкажуть і покажуть, які традиції має Миколаївщина, і Сергій продовжить. Ми захочемо до нашої роботи дітей. У нас в Корабельному районі є декілька шкіл, з якими співпрацюємо, і які вже знають, що найближче наше свято народне – це Масяне, Великдень. До цього Великдня ми дійсно будемо проводити майстер-класи з виготовлення писаних крашенок. І коли будемо проводити цю Масяну, ми проведемо прямо систему фестивалів. Там Корабельний район, там гімназія номер 3, там ліцей номер 1, потім приїдемо до Миколаєва. Потім поїдемо до наших братів Воскресенський район, тому що наша культура, вона стосується всіх кожного, не тільки там міста Миколаїв, Костя Криму району, це область, це взагалі вся Україна. Ми діємо просто на базі тих шкіл, якими працюємо. Наша громада базується в Корабельному районі, ми з Антоніною є в контакті, в Фейсбуці Сергій та Антоніна Параскун. Там є посилання на наші групи, там видно просто, чим ми займалися, скільки заходів ми спільних провели. І там ми завжди викладаємо інформацію про ті заходи, які ми будемо проводити разом. Зараз ми хочемо співпрацювати з спілкою майстрів, щоб вони дійсно носії тих знань передавали і дітям. Є у нас коледж мистецтв,
там професійні спеціалісти працюють, у них дуже добра розвинена база. На базі цього ми можемо зробити навіть наукову конференцію провести, щоб на загал виставити наші знання, наші надбання, розумієте? Зараз ми можемо у зв'язку з тим, що відроджується культура, буде це все привноситись у наші міські програми, ми хочемо відродити серію проведення етнофестивалів, народних ярмарок, там, де козацька громада буде показувати володіння там народним бойовим мистецтвом, наші майстри будуть показувати витвори. І в цьому участь повинні приймати всі жителі, які дійсно цінують свою традицію, розумієте? Дякую вам. Я бажаю, щоб ваші плани здійснилися, тому що це дійсно цікаво і повчально для нашої молоді, для підростаючого покоління, щоб вони долучалися до нашої культури, яка дійсно прекрасна і мила, і оку, і слуху. І якщо навчитись це все робити, то не занудьгуєш у житті. Приходьте до нас. Мені буде дуже цікаво. Дуже цікаво. Обов'язково. А я ще раз рада вітати вас в нашій студії. Думаю, що це не остання наша зустріч. Це тільки початок. І ще раз представлю нашим глядачам, наших гостей. Ліана Олегівна Лістунова, голова Миколаївського осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України та викладач Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Параскун Сергій, отаман козацької громади Корабельного району. Та берегиня козацької громади Корабельного району Параскун Антоніна. Дякую вам. Велике дякую. Успішок вам, доброго здоров'я і здійснення всіх мрій і того, що ви замислили у своїй діяльності. Дякую. Дякую нашим глядачам, що були з нами. До нових зустрічей. Залишайтеся на телеканалі Миколаїв.